У Кропивницькому у День усіх закоханих напередодні відзначили забігом. Такий захід проводять уже вдруге. На нього запросили як подружні пари, так і тих, хто в активному пошуку. Закохані у здоровий спосіб життя та спорт долали 3 кілометри. Як усе було, далі в нашому сюжеті. Понад півсотні чоловіків та жінок у День всіх закоханих в повній спортивній амуніції. Підготовку до забігу починають з розминки. Долати кілометри готуються подружня пара Віталій та Юлія. Для них 14 лютого – знакова дата в житті. Було 14 числа зроблено пропозиція руки і серце моєї вже теперішній дружині. І для нас це дата народження нашої родини. Така знакова подія – розпочати біговий рік з даної події, так, з дати зародження нашої родини. Діляться й своїм секретом щасливого подружнього життя, адже разом уже 14 років. Кажуть, правило номер один – поділяти захоплення свого партнера. Мій чоловік дуже полюбляє бігати, а у мене шансів не було. Він біжить, а я за ним. До забігу бігануті й закохані долучились не лише пари, а й молодь, яка ще шукає свою другу половинку. Я біжу, тому що хочу, по-перше, провести весело сьогодні і незвично час, а по-друге, хочу підтримати бігову спільноту, показати, що бігати можна в мороз. Він, до речі, нам сьогодні зовсім не заважає. Це такі незвичні відчуття і такий собі кайф. Дистанція забігу – 3 кілометри. Організатори наголошують, головне – не фізичне навантаження, а гарний настрій. Тут всі закохані в біг і в здоровий спосіб життя. І мета цього заходу – саме популяризація здорового способу життя і, як такої цікавої, альтернативи святкуванню Дня закоханих. На фініші всі учасники отримують медалі, валентинки. А для подружжя вони ще й парні. Супер! Люня! Круто! Ну і поєднаємо. До забігу в День всіх закоханих доєднались не лише бігуни з Кропивницького, а й з Олександрії та навіть Києва. Марія Кагал, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини телеканал «Інтер», Кропивницький.